Цих складних літер бояться всі одинадцятикласники ЗНО. Цьогорічний випускник Чортківської гімназії імені Маркіана Шашкевича склав ЗНО з математики на максимально можливі 200 балів. Його однокласниця Ангеліна Грицей набрала ту ж кількість балів з англійської мови. І сьогодні ці генії у нас у студії ділитимуться власним досвідом. Доброго ранку! Доброго ранку! Вітаємо вас! Скажіть, скільки однокласників ще здало у вас на 200 балів? Чи ви єдині такі унікальні? На жаль, тільки двоє. Тільки двоє. А от нам дуже цікаво, з чого власне розпочинається ранок в абітурієнтів, які склали ЗНО на 200 балів, в якій годині прокидаєтеся після ЗНО. От, ну, це дуже... Не спали ночами, так? 11 клас по 4-5 годин, а тепер можна і по 15 поспати, можна класно. Як проходить ваш ранок? Насправді... Ранок починається дуже рано, можна навіть сказати, що ніч не закінчується, оскільки починаючи з 12-ї години ночі, ти компульсивно оновлюєш стрічку, шукаєш, чи таки не вивісило туди результати. І коли ти бачиш ту цифру, ти просто декілька секунд не усвідомлюєш, що сталося, коли сталося. Це помилка, можливо, якась? Я очікую, так, що це помилка. Як коли ти робиш якісь певні раптові рішення, ти очікуєш, що вони можуть бути хибними чи помилковими. Так само ти очікуєш від машини, що в перші секунди, коли воно з'являється в тебе на сторінці, ти ще раз перегружиш сторінку, і ти опинишся в зовсім іншому місці, зовсім іншими балами. А потім ти починаєш просто кричати. Що я геній, мамо, я склала. Такого не кричиш. Ти просто забігаєш в кімнату до своїх батьків, і твій тато просто переляканий. Він думає, що трапилася ще пожежа, чи якесь пограбування. І він просто тебе хапає за руку, і ти кричиш 200, і ніхто не розуміє, про що ти говориш. Що 200, що? Ну, просто якісь дуже сюрреалістичні відчуття. Клас. Микола, як в тебе було з цим днем, коли все-таки ти дізнався, що з математики ти отримав 200 балів? Чи ти все-таки сподівався на таку кількість балів? Скажімо так, я до останнього сумнівався, що мені не знімуть десь там за щось бал. У мене була трошки інша ситуація, тому що результати з англійською з'явилися пізно ввечері, а в мене з'явилися дуже досвідом, можна навіть сказати. Скажімо так, я думаю, що зі спальні моїх батьків було чудно, як я зіскочив з ліжка. Клас, і почав кричати. Щоб так склати добре ЗНО, мабуть, вам довелося так плідно попрацювати, ночами не спали, не тусувалися десь там зі своїми однокласниками, десь на якихось крутих заходах, а навпаки, зубрили, сиділи вдома. Чи було щось по-інакшу? Ну, насправді, я доволі таки інтровертна, так що те, що подобається мені, важко назвати тусовками чи розвагами. Але я б сказала, що я не дуже себе обмежила. Тобто до англійської я готувалася на протязі всіх 11 років, з 7 класу я почала ходити на олімпіаду, тобто в мене була база. І я не готувалася безпосередньо до тесту, я готувалася саме до покращення, до удосконалення своєї мови. Тобто було досить таки ненапряжно. І я дозволяла собі подивитися фільми, я дозволяла собі піти... На англійській мові, напевно. На англійській мові, все на англійській мові. Тобто все-таки ти радиш майбутнім абітурієнтам, 11-класникам, щоб вони все-таки готувалися до ЗНО, починаючи з ранніх, так, років, так, класів? Просто дуже важливо розставити свої пріоритети правильно. Наприклад, англійська, вона зараз застосовується у всіх сферах, так що логічно, що вони будуть починати навчатися якнайраніше. Тим більше, якщо змусити себе спершу, потім ти отримаєш від цього величезне задоволення. От, та знаєш, Ангеліно, дуже класно ти підкреслила, що фільми дивитися на англійській мові, це дуже допомагає, і навіть десь так гуляєш, тебе запитує якийсь там дядько, так, чи так, якась жінка, як пройти отуди, а таке, English, please, клас, а стосовно тебе, яким чином ти готувався? Ну, взагалі, в мене так, як і в Ангеліни, це вже напрацювання цілих 11 років. Я в 11 класі не відмовляв собі ні відвідування деяких тусовок чи ще чогось. Загалом, єдине, що потрібно знати, вміти в 11 класі, це вміння вчитися. Підготовка сама при цьому вмінні не займає стільки часу, як може нам здаватися, і вона не є настільки важкою. Ви займалися без репетиторів, доводилося батькам наймати, чи ви самостійно опановували? Чи потім до вас ще однокласники ходили на репетиторство, як це все було? Ну, насправді, спершу я хотіла займатися з репетитором, оскільки я не була переконана у своїх знаннях, але потім виявилося, що мені зручніше вчитися так, як я працювала раніше, і мені було так легше пристосуватися до того, як і що я маю робити.
Тому я проходила дуже мало, а потім вирішила готуватися таке сама. Ну, я ходив до репетитора чисто, щоб він мене підганяв, по-перше. І по-друге, в завдання з математики є ті теми, які дуже мало проходяться в школі, і мені треба було, щоб хтось мені їх краще пояснив. Mm-hmm. Ну, але, друзі, це дуже круто. Насправді, можна також сказати, що у вас сильна база в гімназії, так? Адже от ви однокласники, ви з одного класу, і двоє учнів, які здали ЗНО на 200 балів. А стосовно інших ваших побратимів, так, однокласників, я просто впевнений, що у них також високі бали, там в межах 190. Це було нормально, мені здається, це звично для вашого класу було, чи не так? Угу. Наша гімназія кожного року ходить топ 100 шкіл з результатами ЗНО. Угу. Тобто круто. Підготовка завжди дуже ґрунтовна, вчителі викладаються на максимум. А з яких ще предметів ви складали ЗНО? І які там бали? Ну, я більше була спрямована на гуманітарну сферу, тож я складала історію України та українську мову літературу. Українську мову літературу здала на 199. А історію на 198, пане, зараз. Ну, як сказати, історія трішки гірша на 191,5, але я, в принципі, задоволена своїми результатами. Щодо мене, то мені потрібно було ще українську мову і англійську мову для вступу в Мрійний виш. Тому українську мову я здав на 197,5, а англійську мову на 195. Добре, омріяний виш, який це виш? Ну, щодо України, то це КПІ, в першу чергу. Я вважаю його найкращим технічним університетом. А на який факультет саме ти хочеш? Певно, комп'ютери, IT? Чесно кажучи, я до кінця не вирішив. Там є дуже такі конкуруючі факультети, і різні студенти по-різному називають. Дехто вважає, що цей факультет кращий для програміста, дехто той. Тобто все-таки програміст? Так. Все-таки класно. А ти ще за кордоном плануєш, бо ти кажеш стосовно України, так? В мене є можливість навчатися за кордоном безкоштовно, і я розглядаю це як пріоритетний варіант. А в якій країні безкоштовно? Це Польща. Це Польща. Тобто тобі вже дзвонили, алло, Микола, не на заробітки, а на навчання, чекаємо, запиши номер. Ну, насправді, це отак дуже круто, бач, як вже заманюють із зарубіжу. Але все-таки не потрібно далеко шукати, перевдати, що все є тут близько, це не агітація, це просто, насправді, КПІ – це дуже сильний університет, так? У Тернополі багато, але, звісно, краще йти от, вже в Київський і себе там реалізовувати, там більше можливостей, просто приконаний. А стосовно тебе, Ангеліна, який український Гарвард ти плануєш поступати, що це має бути за університет? Ну, тут навіть не треба такого говорити, чи я вже поступлю. Поступиш, бо з такими балами можна будь-куди поступити. Ну, насправді мені дуже складно відповідати на такі запитання, навіть якщо вони дуже конкретні, вони зводяться до того, який це університет. Ну, які подобає? Кілька, які подобають? Мені подобається Києво-Могилянська академія, мені подобається. То починається Київ, так? І які ще подобаються? Український католицький університет. Католицький – це у Львові? Так, у Львові. Факультет? Це ще конкретніше питання, і ще більше питання. За якою партією плануєш сидіти, так? Ну, я не знаю. Мені 16 років особисто. Дуже складно розуміти, куди себе діти, де себе реалізувати. Тобто, я приходжу в кафе, мені складно зрозуміти, яку каву я хочу, з яким сиропом. А тут мене запитують, який факультет, який університет, і що ти хочеш робити решту свого життя. Звичайно, мені варто спрямувати себе в гуманітарному напрямку, оскільки я завжди цікавилась літературою і мовознавством, але все ж таки хочете дивитися з перспективою, а з перспективою з такими предметами дивитися доволі складно, тому що... Давай на журналістику. На журналістику. Я тобі пропоную. Планити ваші лави. Та, ну, звісно, у нас є анкета учасника у Фейсбуці, можна один день спробувати. У ролі Мирослави. Мирослава може якусь відпусточку на один день. Я подумаю. Добре, от скажіть, молоді люди, одного, ну, зазвичай так є, що наприкінці 10 класу там батьки задумуються, учні задумуються, нарешті потрібно десь там щось вже вчити, так, бо скоро буде ЗНО. От і вже в 11 класі собі беруть репетиторів. Як вважаєте, цього достатньо, щоб за один рік там вивчити? Бо є такі випадки, що от впродовж років старших класів у школі не вчилися, а потім вже задумалися, та потрібно хоч щось там написати. І в 11 класі вже беруть собі репетиторів і вже тоді починають навчатися. Цього достатньо? Чи потрібно все-таки от з маличку знайти до того, щоб гарно вчитися? І здати ЗНО. Якщо себе добре організувати, то я гарантую, що можна підвищити свій результат на кілька балів.
Тобто, якщо це було настільки все плачевно, то навряд чи це буде зразу високий рівень. Чи... Друзі, а стосовно фортуни, чи можна сподіватися на успіх, якщо ти так в бланку, так від не хочу, так починаєш там? Кажуть, от, наприклад, от ви щоб собі розуміли, для магістратури, от ті студенти, які навчаються, та йду на магістратуру, вони також будуть складати ЗНО з англійської мови, і дуже багато там викладачів говорять, та що та там 8 треба набрати з 40, чи ви, і ви наберете все. Як ви думаєте, чи краще такого не робити? Якщо ти хочеш гратися з фортуною, то фортуна обов'язково пограється з тобою. Тож, все-таки там є якась доля правди в тому, що можна вгадати, можна придумати. Але якщо ти хочеш, якщо ти працюєш впродовж цілого року, якщо ти якось себе намагаєшся реалізувати, то потім спихати весь свій результат на якусь фортуну, на якесь рішення долі, на те, що тобі там хтось підмигнув, чи на те, що щось сталося так, як сталося. Просто обідно стає. Микола, от хочу я тебе запитати, в школі в тебе таке, от в класі, о, зараз Ангеліна підтвердить, і зараз ми беремо до уваги, значить, математику і англійську мову. Помилялися викладачі, десь там запитали, Микола, а чи все я правильно роблю, чи все я правильно, от не було такого, там, Паніна Марія Іванівна, то неправильно. То неправильно. Чи сам ти, можливо, коригував? Так, десь там помилялися? Так не раз було, я пам'ятаю, я ще був досить маленький, до нас приходили на практику студенти викладати. Я весь час викликав, ви там щось неправильно. Добре подумай. То неправильно. Клас. А що на тебе, Ангеліна? Як в тебе, які стосунки із викладачем англійської мови? Чи було таке, що викладач англійської мови, Ангеліна, я сьогодні не прийду, проведи, будь ласка, місяць. Ні, насправді в мене були дуже хороші стосунки зі всіми вчителями з англійської мови, тобто були навіть доволі близькими, я могла вважати себе з ними друзями і досі підтримую контакт навіть із тими, що вже пішли, зокрема з Попи Кіриною Анатоліївною, якій я дуже дякую. Було так, що ми сперечалися, тобто не завжди в такій штуці, як мова, можна знайти якусь єдину відповідь, тобто завжди можна дати волю своїй уяві. Фантазії там є місце. Ага. Так. Ну, ми хочемо також вас запитати про те, чи досконало є ЗНО, а що б ви хотіли як абітурієнти там змінити, чи вас все влаштовує стосовно цього? Як на мене, я б змінив дещо українську літературу, тому що мені здається, що саме завдання української літератури чи будь-якої літератури в цілому не полягає в тому, щоб доточно знати текст, чи вибрані з нього цитати. Так, це, звичайно, покращує ерудованість або знання взагалі. Але, як на мене, твори літературні, художні призначені для того, щоб чогось навчати людей. І набагато правильнішим було би зробити творче завдання з літератури, де учень міг би розкрити себе в більшій мірі і розказати те... Показати, яким чином він зрозумів той так, твір. Те, що він так побачив в ньому, яку лінію він пробачив і що взяв для себе. А запам'ятовувати цитати, так, знаєш, це також одне із завдань з літератури, так, і дуже багато учнів, в яких є досить погана пам'ять, то вони не складали саме через те, що, ну, забували. Такі моменти. Я ще хотіла з'ясувати, от саме оцей судний день. Чи були якісь такі, можливо, забобони, яким чином треба там з правої ноги прокидатися, або ж там білет якийсь той тягнути, інший. Тобто, чи є якісь забобони в цьому? Я вже бачу очі Ангеліни і розумію, що вона стосовно фортуни, вона має такі скептичні думки, так, і стосовно таких забобон, мені здається, також. Ні, ну насправді, не те, що забобони, просто певні свої особисті фішечки, в які ти віриш, навіть попри те, що там немає здорового глузду. Наприклад, я не їла перед екзаменом, мені це хтось дуже голову не миє, так волосся не миєш. Я так чула про таке. Коли я прийшла з чистою головою, на мене дуже круто дивилося. Так, а стосовно тебе? Ну, я теж взагалі не дуже вірю в ці забобони, але я стараюся їх деколи використовувати. Ага. Тобто, коли ця забобона відчує щось хороше, то чому б неї не повірити? Це просто покращує настрій на весь день. Стосовно от здібностей з математики, з англійської мови, чи вони закладалися у вас так ще від народження, чи все-таки ви самі напрацьовували в собі ці знання? От було в тебе таке, от Микола, що ти собі сказала, та ні, та я розумний, та я просто розумний, то в мене мама, тато розумні, то по генах, так, то
я можу десь там піти з хлопцями, цей, та я розумний. От, там я можу багато там не читати, не вчити. От, чи навпаки, чи просто от, змалечку тобі було цікава математика, там числа, щось рахувати, от, комп'ютери, от, щоб після того ти зрозумів, що от, я хочу піти в IT. От, це вдосконалення, це прагнення до навчання, чи все-таки, от, бо є, ну погодься, є. От, унікуми такі, та унікуми, яким просто от, вдається нехороша самородки. Пам'ять, і от, вони самородки, вони унікали. Ну, я б не сказав, що я настільки сильно працював над цією математикою, хоча це все ж таки було з маличку, і мені мама прищепила любов до цього. Ну, я знаю, як мами прищіплюють. Пам'ятаю. Щодо того, що я розумний, то не буду брехати. Я розумний. Це добре, самовпевненість, іноді це добре. Головне, щоб вона не переслала зверхність. І це все ж таки робота над собою, у нас завжди мусить бути, без неї ніяк. А вже наскільки це дається, тобто якщо це тобі більше дається, то це відповідно, тобі менше прийдеться працювати, щоб досягти якогось рівня, але завжди треба прагнути до ідеалу. Я пропоную Владові поки що знайти якусь задачку з математики, щоб задати його, цю задачу так нашому гостеві. А я поки що запитаю тебе, що стосовно тебе, ти можеш сказати ось англійська, вона тобі з дитинства давалася, якийсь потяг до іноземних мов, чи навпаки, ти сама над собою працювала? Ну, мені здається, немає такої речі, як потягу до іноземної мови. Може бути хороша пам'ять, може бути хороша концентрація. Я б не сказала, що в мене були якісь особливі здібності спочатку. Я взагалі досі не вірю, що вони такі у мене є. І я займалася просто тим, що мені подобалося. Я жила в дуже домі, який завжди був далеко від дітей, далеко від людей. Тобто мені просто не було чим зайнятися. У мене було багато часу. І навчатися англійською, намагатись розуміти. Просто завжди мене оточило дуже багато медіа, які я не могла зрозуміти, оскільки тоді український медіапростір був дуже обмежений, і мені було потрібно більше простору для того, щоб якось реалізуватися. І я почала дивитися англійський, американський YouTube, я почала намагатися читати статті від їхніх журналів, від їхніх видавництв. І мені це сподобалося, я почувала себе віднішою, і заради цього таке розуміння я і вивчала мову. Мені доволі добре вдавалося і вдаються мови. Просто це все таки вимагає багато часу і багато цілеспрямованості, оскільки, наприклад, я не знаю, чи б якщо я сіла за мову абсолютно нову зараз, я б могла наскільки себе спрямувати, як колись. А які ще мови ти знаєш? Ну, як сказати, знаю. Я знаю російську, німецьку. І намагалася трішки вчити іспанську. Класно, але це все ще попереду. У нас є рубрика «Слово дня», ми ще польську вивчаємо, дуже добре, тому будь ласка. Я пропоную, у нас трішки обмежений час, є от на інтелект. Якщо любиш математику, значить має дуже добре розвинути тебе інтелект. Отож, скільки разів, Миколо, можна від 100 відняти 10? Безліч. То скільки разів? Ну, якщо можна рахувати від'ємні числа, то це буде безліч. Так, то є правильно. Ну, тепер у мене 100, ну, будемо казати, що правильно, та, то є дуже гарно. Клас, окей. Дякую вам. Хочу нагадати нашим телеглядачам, що у нас у гостях були ЗНОшники, так, і 200-бальники Ангеліна Грицей та... Микола Гальтюк. Гальтюк, файно є. Ми вам хочемо подякувати і, звісно, побажати успіхів, щоб ви поступили в омріяний вуз. Так, ми знаємо, що все вийде. Великі молодці. Пишаються вами не тільки батьки, а вся Тернопільщина. Дуже нам приємно, що, власне, є в нас такі абітурієнти, які склали ЗНО на 100 балів. Англійська мова, математика, класно є. Бажаємо вам хорошого та вдалого дня. Приходьте до нас ще. Просто впевнені, що у вас от попереду лише ще багато перемог вже під час університетів. Хтось, можливо, буде, ми ж не знаємо, можливо, майбутній президент от сидить. Чи голова Європарламенту. Знаєш, життя таке непередбачуване. Так, я погоджуюся з цим.